час збирати врожай. На полях агропідприємства 1 травня жнива у розпалі. Працюють аграрії з ранку до пізнього вечора, аби встигнути до дощів. На сьогоднішній день ми працюємо на уборці ранніх зернових культур. У нас посіяно пшениці 800 гектарів, ячменя 57 гектарів. На сьогоднішній день ми убрали 50% зернових. Середня врожайність у нас пшениці складає від 57 до 65 центнерів з гектара. Володимир Олександрович розповідає, господарство у цьому році могло лишитися без озимих, адже через посушливу осінь пшениця не зійшла. В березні рано підкормили, дважди підкормили пшеницю аміачною селітрою і карбамідом. І потім уход з технології зробили все те, що можна. Збір врожаю у господарстві проходить швидко та організовано. Нова техніка, гарні погодні умови та згуртований колектив роблять свою справу. Уборка йде нормально. Техніка не підводить, механізатори у нас грамотні, працюють вже не один рік. Тому ребята стараються, щоб вовремя, качественно убирати те, що ми виростили. А врожай в цьому году, я думаю, нормальний. Так що всі розуміємо, що буде в коморі, буде і в кармані, як говориться. Директор господарства вже ділиться планами на наступний рік. Жнива ще тривають, а господарство вже готується до посіву озимих культур. Хочеться зрозумілої політики Кабінету міністрів до сільської місцевості і до сільського господарства, як бізнесу. Ми повинні розуміти, от ми на півроку, на рік перед, які в нас будуть налоги, що нам вигідно буде сіяти, що не вигідно сіяти, як нам вести свою економічну діяльність. Коли продавати, як продавати, а не так, що ми посіяли, а потім в кінці року в нас прийняли бюджет і закони такі, які нам, ну як би сказати, не то, що не хотілося б мати, а вони во вред йдуть в розвитку сільського господарства. Це ми так знаємо, які були прийняті в цьому році закони по відшкодуванню НДС, по льготного, так називаємого льготного НДС сільського господарства, яке забрали. Ми на цьому році десь потеряємо це 3 до 5 мільйонів, ми заплатимо державі, але ці гроші, як хоча б вони оставалися в нашій місцевості.